Кут це фігура, утворена двома променями, які виходять з однієї точки. Кути є прямі, гострі і тупі. Прямий кут має 90 градусів. Якщо прикласти косинець, то прямий кут і косинець будуть точно співпадати. Наприклад, кут АОД прямий. Кут позначається ось так. І записується великими буквами з точкою всередині. Кут ДОЦ теж прямий якщо кут менше прямого, то він називається гострим, кут. Б о б – гострий кут. Якщо ж кут більше прямого, то його називають тупим. Кут а о, С – тупий.